Ахова здоров'я – мета держави. На її реалізацію штогод виділяється звиш 35 трильйонів рублів. Тільки у минулому році уведено у строй 9 буйних об'єктів Ахови здоров'я. Проведено більш за 15 тисяч складаних і високотехнологічних операцій. Тільки у Мінську ми 600 тисяч разів викликали хуткую допомогу. Більш за 120 мільйонів разів навідували врачів. Ви повинні ведати, на що накеровуються ваші податки.